Пенсіонер на Миколаївщині влаштував стрілянину по дітях. Травмовані 12-річний хлопчик і двоє дівчаток 5 і 9 років. Усіх їх ушпиталили. Це сталося напередодні у місті Нова Одеса. Літній чоловік відкрив вогонь із саморобного пристрою по дітях, які гралися на вулиці. Мотиви цього вчинку ще не з'ясували. Рештки самопалу правоохоронці направили на експертизу і порушили кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за скоєння хуліганських дій та за появу в громадських місцях в стані сп'яніння. До того ж, встановлено, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння також і вчора, коли вийшов за дітей, які грались неподалік його подвір'я, та скорив цей постріл.